Чорнухине на Луганщині під контролем бойовиків, повідомляє голова місцевої ОДА Геннадій Москаль. Селище, розташоване неподалік Дебальцевого, було у центрі бойових дій. Кілька днів із Чорнухиним не було зв'язку, тут йшли жорстокі вуличні бої. Тепер селище захопили проросійські терористи ЛНР. Площа Чорнухиного близько 8 сотень гектарів, у мирний час тут було 6 тисяч мешканців.